залі ні де яблуку впасти. Засідання чергової сесії Летичівської селищної ради починається у нервозній обстановці. Кілька десятків учасників антитерористичної операції прийшли, аби вимагати від влади належну їм землю. Кажуть, майже рік тому їх попросили зачекати. Мовляв, поки відведена земля буде правильно оформлена, а це півтора-два роки. І тут ми дізнаємось от кілька днів назад про те, що це поле, зарезервоване для учасників АТО під будівництво, вже почали дерибанити. По 2 гектари Ігор Іванович погодив, за неперевіреною інформацією, наголошую, керівникам свого сина чи зятя, я не знаю, то військові також, але нам говорять з району учасникам АТО, що ви, хлопці, почекайте ще рік, півтора, і тоді ви отримаєте по своїх 15, або, як сказав Ігор Іванович, війна триває, вас багато, може ще й по 10 отримаєте. А є люди, які отримують в той же час, чи погоджено їм, щоб вони отримали, по 2 гектари на тому самому полі. Обурені бійці вирішили змусити владу перерезервувати землю під індивідуальне садівництво і в такий спосіб отримати її вже, не чекаючи закінчення паперової тяганини. Не треба рішати і втримувати це на роки вперед. Ці люди мають це отримати. Ці ділянки, хай хто що хоче, хоче садувати, будувати ще що, він мусить це робити. Думки присутніх на засіданні фахівців розділилися. Одні виступили за таке рішення, інші сперечалися. Можна роздати землю. 787 людей скаже: слухайте, а що ви робите? Я стою, я пишу, я готуюся, я маю там право. Зараз ми даємо під садівництво, і люди приходять такі самі, як ви. Ви прийшли, і вони прийдуть. Давайте далі. Це пільговики. Це землі СГ призначення, які знаходяться за територією, за межами населеного пункту. І не можуть бути виділені як житлова громадська забудова, тобто під будівництво, обслуговування житлового будинку. Це суперечить чинному законодавству. Но вони можуть бути виділені для садівництва, на яких закон не забороняє будувати садові будинки, і в них прописуватись і проживати. Підтримав бажання атовців і присутній на зібранні депутат обласної ради Юрій Смаль. Зараз тут знаходяться представники так само тих самих воїнів, які нас захищали, захищають і будуть захищати. І вони згодні на цих 12 сотих, вони згодні. Да, вони ж то згодні. Ви зараз виступаєте, що заперечують. Вони згодні, значить вони випрацювали власну думку з цього приводу. І вони мають бачення, як користуватися своїми правами подальше. Селищного голову Ігоря Тисячного присутні звинуватили у тому, що він самовільно почав роздавати землю, обіцяну атовцям. Останній звинувачення не спростовував. Дійсно, я підписав, як це воно правильно називається, узгодив цих 2 гектари. Але вони йдуть, я вам скажу, де. Вони йдуть там, де смітниць. Знаєте, це все одно, хлопця, точніки, це пріоритети. Ну послухайте, а тут сидять хто? А тут сидять хто? Та нема ніякого пріоритету. У результаті більшості голосів рішення, запропоноване атовцями, таки прийняли. Тож поле, яке за півтора-два роки має увійти в межі Летичева і буде розподілене під житлове будівництво, віддадуть під ведення садівництва. А контролюватиме процедуру буде спеціально створена комісія. Анна Михайловська, Михайло Габру з Летичівського району для інформаційного випуску.